Після повномасштабного вторгнення перші 2-3 місяці був повний колапс. І ми, власне, з дружиною отримали ліцензію з книжкової палати за тиждень до того, як російські танки поперли через кордон. І я був переконаний, що все, моя кар'єра закінчена. Як автор, як і видавця, я був переконаний, що все, реальність змінилася, і в цій реальності книжки, будь-які книжки, тим паче художні, тим паче фантастика, нікому не будуть потрібні. Я помилився.